Вітаю вас, це тема дня. Я Тетяна Мілякіна. Традиційно під час карантину ми розпочинаємо наші ефіри з інформацією щодо захворюваності на коронавірус у Миколаївській області. Станом на 10 годину 25 травня на Миколаївщині зареєстровано 281 випадок COVID-19. З них 52 працівники закладів охорони здоров'я. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Одужало за добу троє людей. Всього одужало 120 чоловік. Виплати медичним закладам, що працюють з пацієнтами з підозрою або встановленим захворюванням на коронавірусну інфекцію COVID-19. Онлайн-прес-конференція Національної служби здоров'я на цю тему відбулася 22 травня. Скільки грошей отримують медичні заклади Миколаївщини, що протидіють поширенню COVID-19? Чи вистачає їм цих грошей? Які вимоги до медичного закладу, що лікує пацієнтів з діагнозом COVID-19 для отримання фінансування від Національної служби здоров'я України? Гість нашої студії Андрій Самойлов, головний лікар КНП, обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Миколаївської обласної ради. Вітаю вас, пане Андрію. Скажіть, будь ласка, перше питання таке. Чи задовільняє вас, як керівника закладу, нова форма, нова система фінансування закладів, медичних закладів, які безпосередньо працюють в умовах пандемії? Ну, могу сказати, що наш заклад у цьому році ввійшов в систему договорів з НСЗУ. Ми отримали глобальний бюджет від НСЗУ. Він на даному етапі, його оцінка 116 гривень на один виклик. Да? Ну, ми вважаємо, що це трошки занижена ціна на даний пакет взагалі. І, наскільки мені відомо, йде наразі Міністерство та Національна служба здоров'я переглядає пакет загального бюджету Центру екстреної медичної допомоги у кожній області. Тому надіюсь, що ми отримуємо трошки іншу цифру. У бік збільшення, так? У бік збільшення, так, у бік збільшення. І крім того, з квітня місяця був напрацьований пакет COVID+, і в перших числах травня ми заключили з Національною службою здоров'я пакет COVID, який розрахований на виклики медичних бригад з підозрою або COVID-підтвердженим випадком. Наразі на квітень місяць цей пакет близько 1,5 мільйона гривень. 116 гривень на один виклик. А як вираховується, була вирахована ця сума? І вона різна, так, по областях? Ми не приймали, на жаль, участь, нас не залучали до таких підрахунків. Вона в тому і справа, що вона повинна бути, може, і різна, або однакова, але вища. Оскільки кожен регіон, протяжність регіона, кількість залучених бригад, якість доріг і тому інше, вона досить різна. Але так, в глобальному сенсі, якщо розуміти, то наразі цей тариф занижений, да, тому там ми вважаємо, що він і є об'єктивні підстави вважати, що він буде значно підвищений, і це дасть змогу більш ефективно розраховувати лише на виплати зарплати медичних працівників, а взагалі пакети, які заключають лікарняні засоби, вони ж спрямовані ще на розвиток. Да, на утримання, заробітна плата, тобто усі захищені статті, та також на розвиток закладу. Тому ми очікуємо, і найближчим часом я вважаю, що буде підвищення тарифа на виклик до одного пацієнта. На онлайн-прес-конференції Оксана Мовчан, керівниця Національної служби здоров'я України, зазначила, що НСЗУ розпочала контрактування закладів, які надають допомогу пацієнтам з COVID-19, із 5 травня 2020 року. Пакети передбачають надання послуг із тестування, екстреної та стаціонарної медичної допомоги. На це додатково в межах програми медичних гарантій було виділено понад 15 мільярдів гривень. Далі пряма мова Оксани Мовчан. Лише за 4 робочі дні НСЗУ уклала договори зі всіма 25 центрами екстреної медичної допомоги і вже перерахувала за квітень
близько 125 мільйонів гривень на лікування пацієнтів, хворих на коронавірус. Також ми вийшли на фінальну стадію контрактування медзакладів, що надають стаціонарну допомогу хворим на ковід та мобільних бригад, які виїжджають до таких пацієнтів. Я хочу наголосити, що Національна служба здоров'я підписує контракти з медзакладами лише за умов, що вони мають все необхідне для лікування таких пацієнтів. Медичне обладнання, зокрема апарати ШВЛ, лікарів та медичний персонал відповідної кваліфікації. Ми маємо бути впевнені, що коли пацієнт потрапить до такого медзакладу, буде зроблено все важливе, щоб його вилікувати. Фінансування за лікування пацієнтів з ковід за березень, яке йшло через бюджетну субвенцію, багато лікарень не отримали й досі. Натомість Національна служба здоров'я, повторюю, знадобилось всього 4 робочі дні, щоб виплати перші виплати пішли в лікарні, і пацієнти могли отримати належне лікування, а медики – доплату за свою роботу в умовах підвищеного ризику. Лікування пацієнтів, які мають підтверджений ковід, або тестування, або виїзд тестування на COVID-19, пацієнтів з підозрою на COVID-19, виїзд мобільних бригад, виклик швидкої, все це є безоплатним для пацієнта, тобто повний перелік послуг, який може знадобитись конкретному пацієнту, пов'язаний з підозрою або з підтвердженим випадком ковіду, повністю сплачений державою. Пацієнту не потрібно нічого доплачувати. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ось такий підхід Національної служби здоров'я до відбору лікарень, до формування формул виплати, він є обґрунтованим? Він є, ну, так би мовити, не протирічить реальному стану справ, який на місцях є? Ми виключно ковід, так, обговорюємо? Можемо навести приклад. Давайте спочатку ковід. Ну, дивіться, якщо брати регіонально по Миколаївській області, то, на мою думку, ну, управління охорони здоров'я там із залученими фахівцями зробили досить таку добру роботу, оскільки виділено там інфекційна лікарня, да, і ми максимально працюємо у режимі доставки хворих з усієї Миколаївської області до інфекційної лікарні. Да. Є у нас на Україні випадки, коли це були лікарні, там опорні лікарні і тому подібне, де не визначились так з лініями, да, там, по госпіталізації цих хворих, да, тому там є такі більше випадків розповсюдження як серед медичних працівників, так і взагалі серед населення. Тому вважаю, що тактика достатньо грамотно була вибрана і управлінням охорони здоров'я, і при обговоренні з нами, з профільними фахівцями, як у цьому випадку діяти, вважаю, що у нас зроблено це досить правильно. Чому? Тому що ми, в принципі, хоч і маємо збільшення хворих, але це досить така стабільна цифра, вона не збільшується у прогресивному такому значенні і має досить стабільний такий от розвиток. Так працювати краще, оскільки ми прогнозуємо кількість, наприклад, викликів швидкої медичної допомоги. Ми розуміємо, скільки нам потрібно. Наразі ми вже, ну, от, мабуть, місяць працюємо в режимі, коли ми зрозуміли, скільки нам потрібно спецодягу на такі випадки і все останнє. Да? Тому що там перші випадки, да, і взагалі розвиток цієї пандемії, ну, зокрема на території України, він був досить складний, непрогнозований, і різні області різну мають кількість хворих. Да? Тому вважаю, що у нас все зроблено було в тому режимі, де максимально ми не маємо то навантаження на медичну сферу, на взагалі там на громадськість і там і тому подібне. Ви можете зараз сказати, скільки отримали по нових пакетах? Яка сума, так, центр екстреної медичної допомоги? Хочеться розділити, от робота медиків швидкої медичної допомоги трохи відрізняється, оскільки в заключеному пакеті з Національної служби здоров'я є формула та чітко розписано, яким чином ми оплачуємо медичним працівникам. Ми виїзд швидкої медичної допомоги розподіляється по двом критеріям. Виїзд на підозру або виїзд на ковід-підтверджений випадок. Тобто досить велика частина викликів тоді, коли працівники швидкої медичної допомоги не знають, їдуть вони на які виклики і тому подібне. Да.
Але така групова робота оперативно-диспетчерської служби, яка повинна збирати анамнез за допомогою системи 103 і надати виїзній бригаді, тобто дані ті, які дають і дозволяють медичному працівнику прийняти для себе рішення, що він повинен виїхати у спецодягу, да, і прийняти усі види біологічного захисту при можливому там підтвердженні або підозрі у пацієнта, до якого він виїжджає. Тобто це от перша така категорія, взагалі потрібно поняти, це підозра чи ні. І частина пацієнтів, наприклад, це теж досить велика частина пацієнтів, де є підтверджений випадок, ці пацієнти, як правило, є в лікувальних закладах, тобто якийсь лікувальний заклад, який госпіталізував, наприклад, там з пневмонією або навіть з інфарктом і тому подібне, при уточненні ПЦР-методом, да, має ковід-позитивний результат, тому ці хворі перенаправляються до інфекційних стаціонарів, ну, зокрема, це обласна інфекційна лікарня. Тобто, от і третій критерій, це коли ми маємо пацієнта з підозрою. На виклику медичний працівник вважає, що це ковід-позитивний висновок, але легка форма перебігу не потребує його госпіталізації до стаціонару. Тобто тут уже включається робота як швидкої медичної допомоги, так і сімейних амбулаторій і мобільних бригад, які викликаються для підтвердження ПЦР методикою випадку зараження на ковід. Цей пацієнт залишається вдома, у нього легка форма, да, тобто ми його не турбуємо під наглядом сімейного лікаря. Тобто оця категорія підозра, виїзд на підозру не підтвердили, виїзд на підтверджені випадки і робота з підтвердженими випадками. Усі медичні працівники, які виїжджають до ковід-підтверджених, тобто навіть коли вони з підозрою виявили цього хворого, завезли до інфекційного стаціонару або залишили вдома, ми отримали на цього хворого підтверджений випадок, вони отримують 300% доплати до заробітної плати. Тобто, наприклад, якщо взяти по середньому медичному працівнику, в середньому це від 17 до 25 тисяч. По середньому медичному працівнику. У нас більшість випадків їздили фельдшерські бригади на ці випадки. Ми діяли дуже раціонально, тому що якщо в бригаді декілька медичних працівників, то обов'язково одного працівника оставляли це для того, щоб мінімізувати у випадку зараження аудиторію медичних працівників швидкої допомоги. Тобто оце от такого. Але ті випадки, які ми розглядаємо як підозра, і медичний працівник попав на один такий випадок, да, і він не підтвердився, такі медичні працівники отримують 100% доплати до... Але все ж таки отримують з виділених коштів НСЗУ. І є категорія медичних працівників, які не залучені взагалі. Тобто, якщо в нас працює 85-89 бригад швидкої медичної допомоги, і з них значна частина бригад не напротязі місяцю не натрапили на випадки, це ми, звісно, вони не отримують. Тобто це безпосередньо зайняті люди, які виїжджають на підозру або ковід-позитивний. Дякую. Кошти на основні рахунки отримали усі 25 центрів екстреної медичної допомоги, мобільні бригади та лікарні, які госпіталізували пацієнтів з коронавірусною інфекцією у квітні. А це 123 971 000 гривень. Також НСЗУ вийшла на фінальну стадію контрактування медичних закладів, що надають стаціонарну допомогу хворим на ковід, та мобільних бригад, які виїжджають до таких пацієнтів. І далі пряма мова Андрія Віленського, директора департаменту договірної роботи НСЗУ. Міністерством охорони здоров'я України сумісно з регіональними департаментами охорони здоров'я були визначені перелік закладів, їх 247, які передбачені для госпіталізації пацієнтів з коронавірусом. Другий принцип після розподілу потоків пацієнтів і концентрації ресурсів був наступним. Цей заклад, який визначений міністерством, він повинен був відповідати вимогам для надання послуг. Будь-який пацієнт, який має коронавірусну хворобу, повинен в такому закладі отримати весь спектр послуг, які він може потребувати.
Основні критерії для вибору цих закладів були це наявність інтенсивної терапії з певною кількістю апаратів штучної вентиляції легень, а також наявність недостатньої кількості лікарів-анестезіологів і інших лікарів і іншого медичного персоналу для того, щоб вони могли вчасно надати пацієнту цю допомогу. Отже, на таких принципах ґрунтувався вибір цих закладів, їх було обрано 247 всього закладів по Україні, які надавали медичну допомогу, в тому числі і за квітень, було визначено 349, і ми з цими закладами укладаємо контракт. У нас є ще два пакети. Це пакет екстреної медичної допомоги і це пакет для мобільних бригад, які здійснюють забір матеріалу для ПЛР досліджень. Хочу ще раз підкреслити, що заклади екстреної медичної допомоги, їх 25 по Україні, вони вже уклали договори з Національною службою здоров'я України і вже отримали гроші за квітень, всі без виключення, це більше ніж 123 мільйони гривень. Також у нас отримали виплати і заклади, які уклали договори за пакетом мобільних бригад. Вони отримали більше ніж 2 мільйони гривень на свої рахунки. Також 27 закладів на сьогоднішній ранок, які надавали медичну допомогу пацієнтам в квітні, це стаціонарні заклади, отримали майже 10 мільйонів гривень від Національної служби здоров'я України, і виплати сьогодні і далі будуть продовжуватися. Це програма «Тема дня». Пане Андрію, скажіть, будь ласка, наскільки змінилася взагалі робота екстреної медичної служби Миколаївщини от з пандемією, з березня, можливо, ще раніше, 2020 року? Ну, перші, мабуть, тижні вона була досить в екстремальному режимі, оскільки потрібно було поєднати роботу 103 оперативно-диспетчерської служби з роботою бригад швидкої медичної допомоги. І тут потрібно розуміти, що від того, як диспетчер приймав виклик, ну, якість прийняття виклика і збіру анамнезу щодо на ті часи це контакт з представниками Китаю, там, Європи, Італії там, і тому подібне. Наскільки ця інформація правильно була вилучена у людини, яка дзвонила на 103, і передача її до бригади швидкої медичної допомоги. Це диспетчер збирає, так? Коли поступає так, дзвінок, точно, диспетчер збирає. Тобто ця інформація, це досить така важка командна робота, оскільки від цієї інформації залежало, поїде швидка медична допомога у спорядження, да? Тобто у захисті індивідуальному, або вона поїде просто на виклик, да, і може бути у зоні ураження COVID. Тому досить непросто це було зробити, але наразі працівники швидкої, мені здається, досить швидко згрупувалися, і ця робота на даний час носить такий досить серйозний командний характер. І можу вам сказати, що із такого у нас найбільший колектив Миколаївської області медичний, він собі складає 1200 фізичних осіб. У нас є один водій, який захворів на коронавірусну хворобу. І тут ми до кінця ще не розуміємо, але вважаємо, що там був битовий контакт, а не медичний. Да? Тобто оця робота від перших випадків до налагодження такої чіткої системи, коли один відповідає за іншого, у цьому змінилася робота. Крім того, на лінії 103 працює гаряча лінія, тобто там потрібно нам мати досить багато інформації щодо того, якщо пацієнт звертається, куди йому, і він не потребує виїзду швидкої медичної допомоги, то що йому робити у цьому випадку, чи звернутися до сімейної амбулаторії, чи до інфекційних лікарень, як викликати мобільну бригаду для проведення ПЦР-тестування при наявності клінічних симптомів. Тобто це такий трошки
ну, там, здвиг роботи в більш командну, але він носить взагалі, він носить досить такий і позитивний характер, оскільки зараз дуже багато такої роботи командної, що стосується різних закладів, і швидка медична допомога, і сімейні амбулаторії, і стаціонари. Да? Тобто... Скажіть, будь ласка, були створені спеціальні мобільні бригади, чи, можливо, хтось відмовлявся працювати з такими... На швидкій допомозі в березні у нас працювало, зокрема, по місту Миколаєву дві бригади швидкої медичної допомоги, які були виділені згідно наказу головного санітарного лікаря. Тоді був такий наказ, коли у нас ще випадків на Україні майже не було, тобто створити декілька бригад, які у випадку чого будуть першими реагувати. Так? Нам дозволяла на той час кількість захисних, на жаль, ми були обмежені, тому ці декілька бригад швидкої медичної допомоги, які, до речі, виїжджали на підозру майже по всій Миколаївській області, були добре з медичної точки зору одягнуті, з усіма засобами захисту, тому це був такий надійний досить спеціалісти, які абсолютно виконуючи накази, приймали досить грамотні медичні рішення щодо госпіталізації таких хворих. Випадків таких не було, якщо ми говоримо про березень, да, тобто ці випадки з'явилися у квітні. На квітень місяць ми перейшли в режим роботи, навіть я пам'ятаю, це 8 чи 9 квітня, ми перейшли в режим роботи усі бригади швидкої медичної допомоги задіяні на безпосередньо на ліквідації та транспортуванні хворих на коронавірусну хворобу. Ми маємо спалахи Доманівський район, Вознесенський район. Як взагалі побудована система роботи екстреної медичної служби в районах? Кожен район Миколаївської області має пункти базування швидкої медичної допомоги. Наразі всі вони працюють, ще раз підкреслюю, у цьому пакеті. Да? Тобто в незалежності від того, де стався цей випадок, працюють бригади швидкої медичної допомоги за територіальним признаком. Максимальну кількість хворих ми все ж таки госпіталізуємо до обласної інфекційної лікарні. Але легкі випадки, випадки, які не клінічно, клінічно, да, не схожі на коронавірусну хворобу, але потім так буває, що підтверджується це. Вони потрапляли до інфекційного відділення Первомайської центральної районної лікарні та до інфекційного відділення Вознесенської лікарні. На той час, коли туди хворі потрапляли, у нас теж майже не було таких випадків, тобто це були перші випадки, тому, можливо, тактично десь щось було зроблено не так, але це перші випадки, і досить швидко зроблена була робота над помилками, і максимально там, де є хоча б моносимптом, тобто ці хворі максимально госпіталізуються до інфекційної лікарні, де, ну, догляд за цими хворими більш спеціалізований. А наскільки дотримуються в районах от того нормативу приїзду швидкої до екстреної бригади екстреної медичної допомоги до хворого? Досить важке питання, оскільки в багатьох районах незадовільний стан доріг. Витримати цей норматив майже неможливо. Тобто перед нами стоїть питання, що який? 20 хвилин сільська місцевість. Але в постанові там Кабінету міністрів від 2012 року сказано, якщо виконати цей норматив можливо у разі гарних метеоумов, перше, задовільному дорожньому покритті та відсутності епідситуації. Тобто, якщо в нас всі хворі, там дуже багато там взимку хворих на грип, бригади швидкої медичної допомоги задіяні в багато разів більше, да? Тобто в декілька сот разів кількість викликів більше. Тому неможливо, що ми ж не працюємо заради норматива, да? Ми працюємо і на якість, так що якщо бригада на виклику у нас знаходиться, вона не може кинути пацієнта і їхати на інший. Тобто його потрібно як мінімум завершити. Тому є така, але якість доріг, вона досить потужно знижує нашу ефективність, тому що якщо ми навіть беремо от осінньо-зимовий період та ранньої весни, да, тобто проїзна можливість цих доріг дуже низька, тому витримати норматив неможливо. Але що стосується коронавірусної хвороби, тут є позитивний момент, це хворі, як правило, які у нас в Миколаївській області, це були не важкі хворі,
Тобто вони не потребують негайного виїзду швидкої медичної допомоги. В нас є час поспілкуватися з цим хворим, поспілкуватися на тему, що він, можливо, буде госпіталізований до інфекційної лікарні. Тобто це якийсь його вільний час для збору там, речей, там, чого. Тобто досить все у нас проходить поки що досить ефективно, тому що ну, це так, від моменту 103 виклик, якщо це ми беремо район, від моменту виїзду швидкої медичної допомоги до госпіталізації до інфекційної лікарні може проходити 3-5 годин, оскільки це дорога в одну сторону, угу. Да, там, ну і таке інше. Да. Маю ще одне питання, надзвичайно важливе. Сьогодні на ранок в Україні зареєстровано 21 245 чоловік, зареєстрованих хворих на ковід, із них 4112 медиків. В Миколаївській області 52. Ви вже навели приклад, що є у вас водій з цим діагнозом. Власне, про що це свідчить? Незабезпечення засобами захисту медиків. Ваш коментар. Тут медичні працівники – це взагалі просто люди. Тобто я вважаю, що окрім таких випадків, коли вони були заражені на роботі, є достатньо високий показник битового зараження. Так, дотримання любих, неправильне одягання костюму, неправильне знімання костюму, поводження себе на виклику, робота там в стаціонарі з цими хворими вимагає досить таких суттєвих і правильних навичок. Да? Наразі рекомендації щодо поводження медичних працівників з такими пацієнтами, да, вони настільки досконально розписані, да, і вони повторюються для нас у різних наказах, рекомендаціях тощо, що, ну, що ну, досить просто і необхідно це знати. Але да, дійсно є випадки, коли у медичного працівника не було медичних засобів індивідуального захисту, да, і там є такі випадки зараження. Слава Богу, в Миколаївській області ми досить ефективно за допомогою волонтерів, держави, місцевого бюджету спрацювали, і наші медичні працівники, включає, якщо ми говоримо про швидку медичну допомогу, і водії, і санітари, навіть ті, які обробляють потім автомобіль швидкої медичної допомоги, а там є дещо такі спеціалізовані заходи щодо дезобробки автомобілів швидкої медичної допомоги, вони всі мають індивідуальний захист, максимально на який спрямований на захист медичного працівника. Я вам дякую за участь у нашій програмі. Сьогодні у студії був Андрій Самойлов, головний лікар КНП, обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Миколаївської обласної ради. Ми говорили про виплати медичним закладам, що працюють з пацієнтами з підозрою або вже встановленими захворюваннями на коронавірусну інфекцію COVID-19. Дякую вам за увагу. На все добре.